Виконували бойові завдання артилеристи на сході України майже рік. В очікуванні своїх захисників рідні та близькі розповідають, що змусили їхніх синів та дочок взяти у руки зброю. Я його не пускала зразу, що він сказав, ні, я піду, каже, ми всі будемо ховатися, каже. Так один від того всього, каже, я піду, каже, захищати Україну. І бо то його колегу були привезли до нас в село, він разом з ним 11 років сидів за партою, неживого, і він туди зірвався і пішов на контракт і сказав, я піду і буду, каже, воювати. Він спочатку приховував від мене, потім вже, коли мав йти, він поставив мене до відома. Сварилась, чесно сказати, сварилась, сердилась, просила, дитя подумай, ні, мамо, я йду, я мушу. Така ситуація в нас на Україні, він пішов, тяжко було, дуже тяжко було. Перший бой, пам'ятаю, як вони були в Луганську, я навіть і не їла, поки він був поза зоною, дуже тяжко було, дуже, вам просто того не передать. Після прибуття на рідну землю військові не стримують емоцій, радіють зустрічі з близькими. Кажуть, було непросто, але поставлені завдання виконали. Ми виконували задачі такі, захищали, прикривали нашу піхоту. Враження дуже хороше і дуже ми всі раді, що залишилися живі. Різні обов'язки були. Це говорити не буду. Було важко, але всі справились. Сумлінно виконали свій обов'язок і повернулися додому живими. В цьому заслуга всього особового складу, наших командирів. Хотів би побажати, щоб найдалі ми стримували ворога і тримали наші кордони цілими, неушкодженими. Було непросто, було важко, тяжко. Люди витримали, техніка не витримувала, а люди витримували. Я знала, куди я йду, і ми всі були разом, ми один другого підтримували, так що страшно не було. Ми знали, що ми маємо побороти свій страх цим, що ми маємо захищати наших рідних, нашу Україну. Поки що в голові не вкладається, знаєте, відчувати себе в безпеці. Тому що постійно там безпілотники, ці канонади артилерійські. Ну, а зараз трохи вже легше на душі. Саме головне, що люди передав людей їхнім родинам. Вони всі разом, вони заслужили на відпочинок і на те, щоб бути сім'ями. Тому що ми рік пробули в АТО, ну, там відпустки, але що таке 10 днів, там раз в 3 місяці до сім'ї побути, це дуже мало. Відпочиватимуть військовослужбовці майже місяць. Потім на них очікує доукомплектація та бойове злагодження, після чого вони знову відправляться на схід.